Вівторок, 19:20, час Тамадянової Волині. В студії для вас працює журналіст Олена Чернуха, тож рада вітаю усіх, хто разом з нами цієї пори. Сума боргу перевищує 361 мільйон гривень за газ. На Волині майже 80% споживачів мають борги за газ. Йдеться в офіційному повідомленні на офіційному сайті ТОВ «Волиньгазбуд». Хто найбільше боргує за газ? Підприємства чи індивідуальні споживачі, яку роботу ведеться з боржниками, чи можна борг реструктуризувати, і які підстави, власне, від'єднання від газопостачання будинку, і у який спосіб можна газ до оселі повернути. Про борги волинян за газ говоримо сьогодні у темі дня. Тож не перемикайте, бо дізнатися про головне з перших уст. Наші гості сьогодні – це Олег Вінцюк, начальник управління балансування ПАТ «Волиньгаз». Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Та Григорій Білий, начальник відділу розрахунків ТОВ «Волиньгазбуд». Добрий вечір. Нашим глядачам нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож запрошуємо вас приєднуватись до розмови і ставити, якщо є запитання нашим гостям по темі дня. Телефон у студії незмінний, зараз ви бачите його на екрані, тож набирайте 0332-77-02-42. Ми будемо чекати ваших запитань. Залишайте також власні коментарі на офіційній сторінці UA Волинь у Фейсбуці або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційному сайті телеканалу UA Волинь у мережі Інтернет. Отож, розпочинаємо нашу розмову. Який наразі борг споживачів за газ? Ну, так як ви вже казали, на даний момент заборгованість по населенню складає більше 361 мільйона гривень, це по населенню. І фактично основним боржником перед постачальником природного газу ТОВ «Волиньгазбуд» є споживачі населення. По юридичних особах, згідно заключених договорів і на розподіл, фактично перед товариством немає значних заборгованостей за газопостачання, за розподіл природного газу. По них нормально проводяться розрахунки, і є невеличка там заборгованість серед одного з теплопостачальних підприємств Волинської області, але вона на даний момент якраз в процесі вирішення. Я думаю, що це все вирішиться позитивно. Скажіть, будь ласка, а якщо порівнювати з минулим роком, борг зріс чи ні і наскільки? Так, звичайно, по населенню він зріс майже на 30%. Це пов'язано з тим, що на даний момент, самі розумієте, використання природного газу проходить більше в опалювальний період, призначення субсидії, розрахунки, ціна – це все впливає. Тобто даної зими споживання фактично було більшим, ніж позаминулої зими. Тому, враховуючи те, що і зняли соціальну норму, зменшили для пільговиків, для тих, що отримують субсидію, і так з 5 до 5 метрів кубічних. По квітню місяцю було проведено перерахунки по субсидіантах. Це було перераховано майже 100 мільйонів гривень в сторону зменшення. Ось, і в зв'язку з цим заборгованість серед категорії середнього класу зросла по споживачах населення. Тобто цей борг, той, що утворився фактично за минулий опалювальний сезон, так? Фактично, так. Да. Це заборгованість, яка утворилася станом на квітень місяць. З квітня місяця заборгованість почала по споживачах значно зменшуватися. Кожного місяця заборгованість зменшувалася. Якщо говорити про індивідуальних споживачів, от ви кажете, що вони найбільше боргують. Яка максимальна сума боргу є за газ? 77 тисяч є максимальна сума боргу за газ, але даний споживач від газопостачання відключений і заборгованість стягується в судовому порядку. Про борги за газ волинян говоримо сьогодні у темі дня і маємо перше на сьогодні запитання від глядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Алло. Доброго дня, чи вечір добрий. Добрий вечір. Вибачаюся, тут в багатьох людей є таке питання, чому непрацюючим людям, які не мають де працювати вже, ну, і передпенсійний період, і ніде не можна трудно знайти працю, ну, і помножено на 3, якщо вона не працює, ця людина. І як людям, які довгий час являються інвалідами по зору і не мають грошей, за що зробити операції на очі, не мають групи і відключають газ, тому що вони, ну, не мають фактично хліба, за що купити не то, що
оплатити стоїмость газу. Як в цій ситуації бути? Ну, в общем, ці два питання. Дякую вам за ваші запитання. Хто буде відповідати? Ну, в першу чергу я хотів би сказати наступне, що для цього є в нас оформлення субсидії, так, які можна фактично за місцем проживання чи в районі державної адміністрації, чи через міську раду, так, оформити субсидію, звернутися, подати всі документи. І для того є держава для малозабезпечених сімей, для малозабезпечених людей. Дана субсидія є в допомогу при оплаті комунальних послуг. Необхідно звернутися в державу за допомогою. Якщо фактично немає змоги платити і не виплачується в тому достатньому розмірі заробітна плата чи пенсія, так, то держава має погасити ту різницю за рахунок того, щоб людина могла здійснювати оплату комунальних послуг, в тому числі і послуги з газопостачання. Говоримо далі. Нагадаю глядачам наша тема розмови – це борги волинян за газ. Телефон прямого ефіру 770242. Яку роботу ведете з боржниками і, власне, чи є вона дієвою? Тому, якщо говорити про суму 361 мільйон гривень. Ну, в першу чергу, звичайно, згідно правил постачання природного газу і відповідно до чинного законодавства ми маємо попередити споживачів про наявну заборгованість. Відповідно, і постачальником надається попередження, і розподільною організацією ПАТ «Волиньгаз» надається попередження. Витримуються терміни. Якщо споживач в вказаний період попередження до вказаної дати не здійснив оплату, то проводиться відключення газопостачання. Відключення газопостачання проводиться різними методами. Це методом пломбування, методом механічного від'єднання газопроводу, методом встановлення інвентарної заглушки. І тобто в кожному конкретному випадку? В різних випадках. Якщо не допускають на територію, то ми і відключаємо за територією методом механічного від'єднання підземного газопроводу. Скажіть, будь ласка, загалом скільки разів надсилаєте письмові попередження до моменту вже прийняття рішення про відімкнення від газопостачання? Достатньо одного разу надіслати попередження, витримати термін не менше 3 днів. Не менше 3 днів. Хоча термін переважно більше. Скільки часу даєте для того, щоб погасити борг? Якщо людина не погашує, тоді приймати рішення про відімкнення від газопостачання. Фактично, якщо зреагував на попередження, то тоді ми не проводимо. Ну, якщо він погасив борг або заключив договір на реструктуризації. Тобто якщо такого періоду фактично так немає? А якщо він не зреагував на наше попередження, тоді проводимо відімкнення. Але маємо... це термін більше 10 днів навіть. Маємо чергове запитання. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Ви в ефірі. Я вийшов далі, то вже вибудеться. Говоріть, будь ласка, запитуйте. Ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів уточнити. От, наприклад, мені прийшло письмо, що відключений газ, тому що ви проплатили за газ. А, наприклад, мені присилали платіжки, я сплачував літом, але в мене заборгованість, не було заборгованості, а ще в мене була передплата, чуть не 2000. А зараз вони заставили заплатити 969 гривень. І сказали, якщо, а то ж ті гроші економлені, де вони? Так вони сказали, то може до нового року вам вернуть, а ви цю суму заплатите. І наперед так саме заставляють платити, за жовтень вже 300 гривень треба платити при доплату. А може я їх не спалю на 300 гривень? Дякуємо за ваше озвучене запитання. Ну, я так зрозумів, що даному споживачу була знята субсидія, і в нього була переплата на момент. Не зняли субсидію, а була субсидія, так? І за рахунок субсидії було кредитове сальдо, тобто переплата по особовому рахунку, наскільки я зрозумів запитання. І коли є попередня оплата по споживачу, то, відповідно, рахунок йому на оплату не надсилається, тому що йому немає за що платити за газ, так? А за період літній і починаючи з травня місяця по вересень, фактично куби даним споживачем використовувалися.
І відповідно за цей використаний природний газ йому надіслали вже попередження, тому що не було розрахунків. Але глядач обмовився про те, що він чекає, за рахунки, що він зекономив. За рахунки, якщо він зекономив фактично, так, то ще держава ці гроші, якщо говориться про повернення грошових коштів, то це не ПАТ «Волиньгаз» і не постачальник повертає дані грошові кошти. Це йому необхідно звернутися відповідно у відділ, який призначає і надає субсидії. І ось там отримати ці грошові кошти. Ось, це по-перше. А по-друге, якщо споживач не подавав фактичніше показники, хотів би звернути увагу на те, так, що каже, що заставляють платити наперед чи виставляють самі показники. У нас це все прописано в договорі, і ми і в засобах масової інформації неодноразово наголошували, що споживач має подати показник лічильника і фактично за нього розрахуватися. Це і обов'язок споживача, а не газопостачальної, газорозподільної організації. Якщо споживач не подав показник лічильника, обсяг газу, яким йому виставляється до оплати, береться на основі споживання природного газу в минулий період, аналогічний період минулого року. Ось тому для врегулювання даної ситуації, будь ласка, подайте показник за телефоном 280-104 в клієнтський сервіс, і вам скажуть, яка там на даний момент є заборгованість за використаний природний газ, чи вона є, чи її немає. А в подальшому по рахунках, ви кажете, що можливо не надсилалося чи надсилалося, я дав відповідь, що якщо є попередня оплата, то рахунок не надсилається. А по питанню, чи вам були рахунки надані за вересень місяць, будь ласка, можете уточнити так само за цим телефоном. І якщо вам не надіслали ці рахунки, тому що ми працюємо з відповідними постачальниками даних рахунків, то також, будь ласка, вкажіть, ми візьмемо це до уваги. Маємо чергове запитання від глядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитуйте, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Прийшла платіжка за місць купів 197 гривень. Рекомендований платіж за жовтий 75 гривень. Якщо я за жовтий 105 купів, я що досить маю заплатити вам 200 гривень? Дякуємо вам. Рекомендований платіж, який вказується в наших платіжках, не обов'язково сплачувати. Ви сплачуєте за фактично використану послугу. Це програма «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі, говоримо про борги «Волинян за газ» і продовжуємо розмову далі. До телефонних дзвінків говорили про письмові попередження. Чи пускають вас до осель, власне, чи легко вам розносити ці попередження і якою здебільшого є на їх реакція? Який відсоток після попереджень, власне, сплачує заборгованість за спожитий газ? Ну, попередження ми надаємо через підприємство «Укрпошта», тому що там є відмітка про те, що ми надали те попередження, і ми можемо юридично доказати, що ми його надсилали споживачеві. І, відповідно, розноска індивідуальна, якщо споживач відмовляється приймати, не має документального підтвердження. Тому в основному ми використовуємо відділення зв'язків «Укрпошти». А загалом яка реакція споживачів, який відсоток оплачує борг після отримання цього попередження? Майже 60% оплачують борги після отримання цього попередження. Деякі навіть звертаються, виясняють свою заборгованість і навіть дякують за те, що їм нагадали, за те, що сплатити. Які підстави для відключення будинку від газу? Від кого, власне, від чого залежить це рішення? Ну, в загальному, як ми вже казали, так, є це заборговані за використаний природний газ, порушення умов договору в частині розрахунків. Також це і аварійні ситуації, це несанкціоновані під'єднання до системи газопостачання, встановлення самовільно газових приладів, тобто це порушення правил безпеки систем газопостачання, так, крадіжки газу і так далі. Ну, різні бувають. Якою має бути сума боргу, власне, щоб відімкнути оселю чи будинок від газу? Це не обов'язково має визначатися по сумі, це має визначатися по терміну, за який споживач не здійснив оплату. Може бути і 100 гривень, які не оплачуються протягом 3 місяців. І тоді це привід. Чи попередження про те, що буде відімкнено споживача звісно, у якийсь спосіб? Звісно, попередження. Надаємо попередження через відділення «Укрпошти». І після того, якщо немає реакції на наше попередження, відмикаємо. Маємо чергове запитання від глядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитайте, будь ласка. О,
пожалуйста, чому для багатих людей є субсидія, яких мають двохітажку, трохітажку, півтора ітажку, а для бідних людей, яких мають троє дітей, двоє дітей, нема субсидії? Дякуємо вам, шановний глядач, але сьогодні тема про борги за газ. Ну, питання некоректне трохи, тому що не ми займаємося призначенням субсидії. Громадянин сам звертається в органи соціального захисту населення, і орган соціального захисту населення приймає рішення про призначення чи відмову в призначенні субсидії. Тому це більш на них коректніше. Хочу доповнити, так, ми надаємо тільки інформацію по використанню природного газу по окремих споживачах, так? І по опалювальній площі, чи є заборгованість. Все. Але якщо є заборгованість впродовж двох місяців, то знаємо, що так, якщо є заборгованість впродовж двох місяців, то субсидія не призначається. І більше 340 гривень, 20 неоподаткованих мінімумів. Якщо говорити про відімкнення будинків, чи вимикали газ не лише в приватних оселях, а й в помешканнях лучан в багатоповерхівках? Чи можливо загалом це зробити за відсутності боржника? Ну, значить, в загальному ми не маємо права припиняти газопостачання на цілу багатоповерхівку через одного боржника, так? Тому що це порушує права інших споживачів. А якщо б окремо взяти квартиру? Якщо окремо квартиру, ну, то звичайно, що і проводились відключення газопостачання і поквартирно, але так як в нас в багатоповерхівці дуже важко потрапити і відімкнути газопостачання, то звичайно, що в основному відключення проводилось по приватному сектору. По багатоповерхівках також, але це від загальної кількості боржників це 20, максимум 30% відключень. Як триває відімкнення приватного будинку від газопостачання далі у темі дня? Боржників, що використовують газ у побуті і вчасно за нього не розраховуються, спочатку письмово інформують про можливе припинення газопостачання, каже старший майстер будинкової служби ПАТ «Волиньгаз» Іван Киричук. Телефоную до власника даного помешкання. Його немає на даний момент вдома. Попасти на територію ми теж не можемо, тому що, як ви бачите, б'є дуже велика собака. Ми залишаємо повідомлення про те, що він є боржником. Надіємося, що він до нас все-таки звернеться і проплатить свій борг. Якщо реакції з боку споживача немає, тоді в оселі відключають газ. За словами Івана Киричука, найбільше боргують за спожитий газ власники великих приватних помешкань. З початку року на Волині від газу було відімкнено майже 2,5 тисячі будинків, в середньому 15-20 за день. За даною адресою відбуваються роботи по відключенню боржника, який заборгував більше 7 тисяч гривень. Відключення відбувається методом роз'єднання газової труби. Ставиться глушка і все. Попередньо мешканець був даного будинку попереджений про те, що він є боржником за спожитий газ. Реакції від нього ніяких не було. Ми змушені тепер робити такі наступні дії, роз'єднувати і відключати від газопостачання даного абонента. Ми стараємося максимально працьовувати боржників, але не завжди виходить їх відключити від газопостачання. В більшості випадків, що не можна потрапити на подвір'я. Ще заважають інші, там, скажімо, відв'язані собаки або взагалі відмови від доступу на подвір'я чи до помешкання. Повернути газ в оселю, кажуть, у Волиньгазі можна лише після повної сплати боргу або його реструктуризації. Утім, відновлення газопостачання є платним. Після того, як абонент погасить повністю заборгованість, ми йому відновлюємо газопостачання. Це йде на платній основі. Вартує це приблизно 700-800 гривень, в залежності від кількості приладів помешкання. Є ще варіант, щоб він звернувся до нас і заключив договір на реструктуризацію. І потім знову ж таки поновлюється газопостачання на тих самих же умовах. Чи діють газовики у рамках чинного законодавства, позбавляючи помешкання волиняни від заборги від газопостачання? Про це у коментарі телефоном повідомив адвокат Олег Лягутко. У випадку наявності заборгованості постачальник має право здійснити заходи з припинення газопостачання споживачу. Однак,
і чіткий певний порядок, який затверджений правилами надання населенню послуг з газопостачання, затверджений постановою Кабінету міністрів України. Він передбачає, що в випадку наявності заборгованості постачальник послуг повідомляє споживача про наявність даної заборгованості. Після того, як цей строк пройде і споживач не сплатить заборгованість за постачання газу, можуть вживатися заходи для припинення газопостачання. Таке від'єднання від мережі газопостачання чи припинення газопостачання може стосуватися лише конкретної квартири, конкретного споживача, а не загалом там цього багатоквартирного будинку. Це Таманяна, я і Волинь. Ми працюємо у прямому ефірі, говоримо про борги полинян за газ. Скажіть, будь ласка, який відсоток споживачів сплачує борг після того, як газ у помешканні чи у будинку відімкнули? Приблизно 60% сплачують добровільно. Борг, ну вже навіть так воно виходить примусово, чи як вже провели методи відключення. А інші 40 чекають рішення суду і виконавчої служби, чи ні? Так, якщо не реагують на те, що ми відключили, далі ми передаємо на суд, а тоді на виконавчу службу. А загалом скільки часу проходить від сплати, власне, вже боргу за газ, так, після його відімкнення і повторного включення? Скільки це у часі займає? Фактично він має звернутися в нашу службу через те, що ми маємо ще видати йому рахунки на відшкодування витрат з відновлення припинення газопостачання. І тоді 2 дні в місті маємо право і 5 днів в сільській місцевості. Чи є випадки несанкціонованих підключень до газу після його відімкнення і яка за це міра покарання? Так, є випадки несанкціонованих підключень. Це самовільні поновлення газопостачання після відключення за заборгованість. Відповідно до кодексу газорозподільних систем складається акт про порушення, і споживач викликається на комісію оператора газорозподільної системи, де фактично приймається його якісь пояснення, хто це зробив, чому зробили. Ну, звичайно, що порушення у нас проводиться на рахування перерахунки, скажімо так, об'єму газу, який фактично був використаний в даний період. Об'єм газу, якщо навіть по лічильнику використовується природний газ, не беруться до уваги. Розрахунок проводиться за граничними нормами споживання. І суми бувають різні – від 1000 і до 50, до 70 тисяч доходить. На жаль, час добігає кінця, тому на завершення 2 питання коротко. Чи можна борг реструктуризувати, які для цього умови, якою має, власне, бути сума боргу і хто має на це право? Необхідно, щоб власник даного помешкання звернувся своїми документами, паспортом для заключення договору реструктуризації. Відповідно, щоб сплатив хоча б частину суми боргу для того, щоб ми могли заключити договір реструктуризації. Може звертатися як в контакт-центр на проспекті Молоді, або на Івана Франка 12, в ПАТ «Волиньгаз» чи «Волиньгазбуд». З 1 жовтня уряд підвищив ціну газу для населення. Ваші прогнози, чи не призведеться до збільшення боргу споживачів за спожитий газ? Ну, уряд анонсував підвищення ціни більше як на 20%. Ну, звичайно, що при даних, як споживачі задавали запитання, так, нормах призначення субсидій і заробітних платах, ну, на покращення це не, явно не піде. І заборгованість, звичайно, що, на жаль, для споживачів і для нас буде, напевно, що підвищуватися, якщо не будуть переглянуті норми і не буде покращення соціального плані і в матеріальному наших громадян. На жаль, час наш добіг в ефіру кінця. Дякую вам за те, що знайшли можливість завітати до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, що на «Яй Волинь» у прямому ефірі була тема дня, де ми говорили разом з гостями про борги волинян за газ. У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре. До побачення.